Доброго часу доби. Сьогодні у нас 20 серпня. Я трішки прихворів короною, коронавірусом, новим видом, фліртом. Всі симптоми ті самі: ломота, температура, кашель і соплі. Ну, в принципі, все як завжди. Але я вам сьогодні все-таки хочу показати розпаковку моїх посилок з AliExpress. Опять прийшли ці бюджетні посилочки. Так, можна сказати, не потріб. Тут є їх чимало, і я вам сьогодні буду їх показувати. Так, розпочнемо ми з першої посилочки. Буду я розпечатувати поза кадром, щоб не збити штатив. Так, це у нас 5 в одному. Який засіб для обличчя. Для обличчя від різних недоліків, які можуть з'явитися на обличчі. Коштує він приблизно десь 40 гривень, але заказував я його по акції, і мені він обійшовся там в пару центів. Гіалуронова кислота, вітамін С, вітамін Е, колаген. Показує, що він нібито чистить шкіру. 5 в 1. Покажу вам, що воно себе представляє. Ось така штучка. Тут 30 мл. Посилання на даний товар буде в описі під відео. Продовжимо далі. Далі буде у нас така посилочка, якась плоска. Цікаво, що там. Зараз ми подивимося. Секундочку, треба буде відвернутися. Так. Так, розпечатаємо. Дивимося, що в нас тут. У нас тут USB лампочка. Вона приблизно коштує 7 гривень. Я її, звичайно, урвав там за пару центів. Таку лампочку я вже подарував своїм рідним, подарував колегам на роботі. Зараз покажу, як вона світить. Світить вона як нічник, можна використовувати при читанні книг. Або для підсвітки клавіатури. До речі, дуже класно для підсвітки клавіатури використовувати. Так. Поїхали далі. Далі буде опять якась така плоска посилка. Ну, щось мені підказує, що тут всередині парфуми. Так, дивіться. Здається, це все-таки, да. А, це олія. Ні. Це якийсь роликовий засіб. Black Opium. Це роликові духи, напевно. Треба швиденько все розпечатувати, показувати вам, щоб не затягувати відео. Тому що, я думаю, ніхто не хоче сидіти 40 хвилин дивитися на коробки закриті. А, дивіться, який ролер зроблен long lasting fragrance. Не знаю, думаю, що там Франція написано. Всі помічте. Ролик наче металевий, зараз попробуємо. Багато наноситься. Аромат такий цікавий. Крепкий аромат, чоловічий. Такий якийсь досить цікавий. Можна брати, я хочу сказати. Я не сильно розбираюся в духах, я не люблю ці штучні ароматизатори. Тут він явно штучний, бо сильно виражений смак. Ой, запах, точніше. Але прикольний запах, прикольний. Так, наступна посилочка у нас ось, ось така штучка. Якась роза. Будемо дивитися, що там. Це, напевно, якісь капсулки для волосся. Да, капсулки для волосся. Зараз ми їх розпечатаємо, покажемо. Це для живлення волосся. Так, така штучка. Ця штучка вбирає запах. І ця капсулка роздушується на волосся. Здається, да. Може, вона гарячу воду розмивається, точно не знаю. І типу вона якось там покращує стан вашого волосся. Брав експериментом, брав, як завжди, там по пару центів. Чисто так пофанитись, подивитися, що там є в цих товарах. Так, наступна посилочка буде така у нас, маленька. Так.
А, ну це вже, звісно, получше. Це, дивіться, це вже такий чоловічий набір. Магнітні біти. Одна на іншій тримається. Це самі звичайні під чорні саморізи. 70 довжина міліметрів. 65 і 50. Ну, виглядають класно. Дзвенять, наче сталь. На магнічні, повністю промагнічні. Побачимо, як вони будуть в ділі. Думаю, не струться від 2-3 шурупів. Так, пробляє щось велике. Щось велике. І будемо дивитися, що там. Що ми маємо всередині? Ага, всередині ми маємо меншу посилку. Це в касі про Кощея Безсмертного. Скринька, зайчик, яєчко, голка. Ага, а тут дивіться, а тут приїхав самий топ для блекаута. Це два кабелі на 9-12 вольт для роутера і для розподілювача, виходить, від провайдера. Один на 9, другий на 12. Ну тут взагалі так цікаво, вони наклеїли, наче вони два однакових. Просто, що він наклеїв 12, дев'ятку. Буде цікаво здерти, подивитися, що там. Ну, давайте я здеру, подивлюся перед вами. Може там теж 12. Треба відковиряти ножиком. Може вони корпуса однакові роблять? Ні, дивіться, нічого не написано. Значить, реально тут може бути 9. Вони не ідентичні. Брав я їх по 30 гривень. Точно пам'ятаю, це не по акції, це так брав по 30 гривень. Так, ще одна посилочка маленька. Будемо дивитися, що в ній. Угу. Опять ж таки, не показую вам щось. Капсулки для волосся. Для покращення вашого зовнішнього стану волосся. Тут якісь кислоти. Більш детальну інформацію ви подивитесь під відео, там буде опис їх. Тому що якщо я почну розказувати про кожен товар, це буде досить довго. Тут зубні щітки. Це одноразові зубні щітки. Я їх замовив такі, як. А, вони навіть зубною пастою. Уті-путі, як це мило. Такі, як в готелях. Тоненька, легенька. Для чого я беру? Я часто в командіровках. І мені треба такі зубні пасти, щітки. Точніше, щітки, щоб брати з собою. 10 штук стоїли щось 60 гривень. По 10 гривень штука, але там була акція, то щось за 20 гривень, здається, я їх взяв. Да. Так, тут опять-таки будуть щітки. Чую на дотик просто. Тут щітки. Да, дивіться, такі самі. Ну це все, це вже зуби будуть балдіти. Будуть просто радіти. 20 зубних щіток. І ще йдуть. Ще йдуть, тому що там теж була ціна, щось 2 гривня. 10 штук. Так, ще один маленький презентик. Це в нас хандболій. Угу. Це теж по парфуми, фруктові парфуми. Стійкий запах такий, більш похоже на природня. Приємні, прикольні. Оці мені подобається більше, чим оцей ролер Бег Афгану. Ну, будемо пробувати. У мене часу багато буває вільного на роботі. І тому будемо експериментувати. Адже я працюю з людьми і треба якось приємно пахнути. Так, наступна посилочка. Я взагалі не знаю, це якась олійка. Black Opium теж. Ага. Це тверді парфуми, напевно. Інструкція. Ах, пакуй, китайці. А ні, дивіться. Вообще бомба. І дозатор окремо. Оп. І оп. І в такі ставочки, коробочка. Прям як дорогі якісь парфуми виглядають. Оп-оп.
Оп, так, ні. Будемо зараз ми його відкривати. Головне не розлити. Ага, а це з піпеткою, бачите? Тут просто піпеточка зверху. Ну, типа лійка. Зараз я вам скажу. Треба десь в іншому місці, бо вже. Так, так, точно ідентичний запах, такий як ось і в оцих. Точно ідентичний. Відставляємо їх в сторону, приймаємо все лишнє. Так, наступна посилка. Щось більше. Це тут усілки. Усілки були теж щось за 6 гривень, дві усілки. Дивіться, ось така усілка. Можна врізати під свій розмір. Типу вона якась ортопедична. Я просто брав собі для тесту. Тому що таку усілку у нас не можна купити при свічному магазині, а в спеціалізованому вона буде дорого. А посилання на цю усілку буде також у нас в описі під відео. Там мені здається, чи по 3, чи по 6 гривень. Дуже мало коштувало. Оці всі посилки, що я замовив взагалі за весь термін, я замовив близько 60 штук і потратив близько 500 гривень. Це невеликі гроші, це так, чисто попробувати, що воно є. Бо я давно не замовляв на AliExpress. Ось, дивіться, 5 лампочок таких, як ви бачили минулі рази. Зараз ми протестуємо. От так світиться теж як нічничок. Білий колір. Всі надіюсь робочі. Так, ще одна залишилася, я не сумніваюся, що вона буде робоча. Всі 5 робочі. Тож вони щось там по гривні чи що. Роздаються вони як сувеніри, як гарячі пиріжки. Всім цікаво ж ти, що? Така штука прикольна. А насправді вона буде просто лежати. Так. Остання посилочка. Остання посилочка. Це якась ниточка з якоюсь такою самою кислотою для обличчя. Цей раз я вдарився по якійсь косметиці, таке гігієну. Хотів набрати, ну було цікаво, що там є. Так. Сторонку. Десь сюди. Угу. Це тут нитка в нас. Так, ниточка, дивіться, яка протеїнова нитка. Може комусь зацікаво, що там пишеться. Скільки її там? Будемо читати пізніше. Принцип користування цією ниткою. Ложите, мастите оцею олійкою лице. І на те місце ложите нитку. І та ниточка, типу, розсмоктується і всмоктується вам в обличчя, переносячи корисні речовини. І до ранку ви виглядаєте вже не як 30-річний чоловік або жінка, виглядаєте як 20-річна молода особина. Ну, все, в принципі, на цьому можемо закінчувати. Я вам так ще покажу, загальним планом, всі посилочки. Дивіться опис, там будуть посилання, може когось щось зацікавило, особливо ці кабельки, думаю, устілки, ну взагалі фігня, вони коштують. То користуйтеся. В принципі все. Дякую вам за увагу, до скорої зустрічі, до побачення.